У Луцьку водій не впорався з керуванням і на швидкості зніс паркан. Як інформує патрульна поліція області, ДТП трапилось на перехресті вулиць Ковальської та Чернишевського по обіді 9 січня. Як з'ясували правоохоронці, 57-річний водій Нісан не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції і в результаті здійснив наїзд на дорожню огорожу. Відтак на винуватця аварії склали відповідні адмінпротоколи.